адвоката, я відмовляюсь взагалі від адвоката, замінити мені наче адвоката. В зв'язку з чим? В зв'язку з тим, що я вважаю, що даний адвокат недостатньо образований для того, щоб мене захищати. Судовому засіданні обвинувачений відмовився від захисника Василевської та заявив клопотання про призначення йому безкоштовного захисника, оскільки через відсутність коштів оплатити послуги іншого адвоката самостійно не може, просить надати йому правову допомогу. Положень пункту 2 частини 12 статті 49 КПК України суд зобов'язаний забезпечити участь захисника, але за відсутності коштів чи з інших об'єктивних причин не може його залучити самостійно. Суд постановляє ухвалою призначити адвоката для здійснення захисту за призначенням та забезпечити його прибуття у зазначеній в постанові ухвалі час і місце для участі у кримінальному провадженні.